24 квітня була проведена 34-та сесія Мелітопольської районної ради 6-го скликання. На початку заходу депутат Запорізької обласної ради Геннадій Шанін вручив окремим місцевим депутатам державні та обласні відзнаки за досягнення перед районом. Основним питанням, внесеним до черги денної, стало обговорення та внесення змін до бюджету району. З цього питання звітувала начальник фінансового управління райдержадміністрації Наталя Супрун. Цілим бюджет Мелітопольського району виконано на 110,6%. Протягом першого кварталу 2014 року до загального фонду районного бюджету надійшло 2 959,4 тисячі гривень власних доходів, що становить 108% допомісячного розпису. Також Наталя Супрун доповіла про зміни до закону України про бюджет, які торкнуться місцевої скарбниці. Верховною Радою України 27 березня 2014 року внесено зміни до Закону України про державний бюджет України на 2014 рік, в тому числі до показників місцевих бюджетів та міжбюджетних відносин на 2014 рік. Зміни до Закону України про державний бюджет України внесені з метою забезпечення відновлення економіки України та невідкладної стабілізації фінансової ситуації відповідно до положень програми діяльності Кабінету міністрів України. Згідно цього закону, видатки на всі місцеві ради району буде скорочено на 817 тисяч гривень. Витрати на центральну районну лікарню та центр первинної медико-санітарної допомоги зменшаться на понад півмільйона. У зв'язку з введенням режиму тотальної економії, найближчим часом доведеться затягнути паски і працівникам соціальної сфери. По соціальному захисту скорочення склало 710,1 тисяч гривень, в тому числі зменшення видатків на забезпечення діяльності посад фахівців із соціальної роботи у регіонах в зв'язку з їх скороченням на суму 675,5 тисяч гривень. По установах культури скорочено 100 тисяч гривень, в тому числі по районних установах 47,7 тисяч гривень. Також одним із питань сесії стала пайова участь замовників будівництва у розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури району. Доповідав з цього питання начальник відділу містобудування та архітектури Андрій Здоріченко. Нерухомість в межах населеного пункту будуть сплачувати в бюджети сільських, селищної ради відповідні кошти в відповідності до цього положення. Бурхливе обговорення викликало звернення депутатів Мелітопольської районної ради до голови Верховної Ради Олександра Турчинова. Согласно этого постановления, вот, о котором сегодня говорили Верховной Рады, эти все виды деятельности центра занятости с 1 мая убираются, уничтожаются. То есть центры занятости остаются просто конторы, которые выдают пособие безработным и все. И по мнению наших депутатов, это неправильно, и суть этого обращения, преддверием этого обращения был запрос нашего депутата Барцева Виктора Иосифовича, суть обращения, чтобы отменить или полностью этот момент по поводу центрів зайнятості і фонду зайнятості, або хоча б частично. Впродовж сесійного засідання депутати розглянули та ухвалили рішення по 11 питанням черги денної. Окрім бюджетних уточнень, депутати ухвалили програми оздоровлення та харчування дітей в літній період, затвердили нормативно-грошову оцінку земельних ділянок під ведення приватної підприємницької діяльності, а також уточнили перелік комунального майна, що підлягає прискореному продажу. Після розгляду кількох депутатських звернень засідання сесії було оголошене закритим. Минулого тижня виконуючим обов'язки начальника ДАІ Запорізької області призначили полковника міліції Ігоря Пожидаєва. 24 квітня він завітав з робочим візитом до Мелітополя, де зустрівся з особовим складом місцевих інспекторів дорожнього руху та МРЕО, а також поспілкувався з місцевими ЗМІ. Мене назначили виконуючим начальника ГАІ Запорізької області. Вот, и поэтому я поехал по области пообщаться с личным составом, узнать их проблемы, сказать, какие мои требования, какие мои видения, с учетом того, что я сам с Запорожья и
был главой профсоюзной организации, был на пенсии. То есть знаете все проблемы, то, что касается и МРЕО, и маршруток, и так далее, и личного состава. Новий начальник підкреслив, що основною вимогою до підлеглих він ставить викорінення корупції. Самое первое, то, что я всем сказал, это мне деньги носить не надо, поэтому никаких взяток не должно быть. Ни по линии ДПС, ни по маршрутным перевозчикам, ни МРЕО. Поэтому тот, кто из них попадется, это их не риск, это их не желание видеть свою дальше, как бы, либо на гражданке, либо, может быть, даже и прокуратура займется. Не взяток брать. Не брать, да. Мне не носить и самим не брать. Все. Ждать, терпеть. Кто хочет работать на зарплату, будем ждать, когда будет пройдет реорганизация, то, что обещают милиции. Вот, дальнейшее, там, 3-4 месяца. Обіцяють хороші зарплати, поэтому будемо ждать. Також він висловив свою думку щодо стану матеріально-технічної бази інспекції. На даний момент хотілося б краще. То, що стосується автотранспорту, я вважаю, це нормально отримали транспорт. Матеріально-технічне снабження по бензину, по формі одежди, желають лучшого. І, звісно, там відеонаблюдення. Зараз ми вийшли з предложенням на департамент ГАІ. Відеонаблюдення, то, що стосується дорог государственного значення. Однією з головних проблем нашого регіону, на думку Ігоря Пожидаєва, був і залишається технічний стан громадського транспорту. Полковник міліції зазначив, що в області буде підвищено контроль за нелегальними пасажироперевезеннями, а також технічним станом маршрутних таксі. Да, у нас є спеціальний автобус, на балансі ГАІ стоїть. Микроавтобус с оборудованием, который будет теперь выезжать по области, и там как бы мини-диагностическая станция, и будет проверять их состояние маршрутных такси. Організаційних висновків новопризначений начальник робити не став, пославшись на те, що на нову посаду він вступив не так давно, тому не хоче робити поспішних висновків. Він звернувся до населення з проханням невідкладно інформувати обласний департамент ДАІ у випадку стикання з некоректною чи незаконною поведінкою співробітників Державтоінспекції. Я зараз веду прийом кожен день, повірте. Поки що без графіка, коли люди приходять, завжди відкрито. Телефон мій є, у мене сайт є в Фейсбуці, є сайт управління ГАІ, пожалуйста, телефон там. Тобто повністю відкрито, заходьте по інтернету, дзвоніть, тобто ми завжди готові зустрічатися. Також Ігор Пожидаєв проінформував, що на травневі свята, а також у літній період після початку курортного сезону, ДАІ буде працювати в посиленому режимі та забезпечуватиме належний порядок на автошляхах місцевого та державного значення. До уваги мешканців Мелітополя та Мелітопольського району. Державне підприємство «Мелітопольське лісомисливське господарство» реалізує саджанці декоративних рослин для озеленіння територій та дрова для опалення. Можлива доставка транспортом підприємства. За більш детальною інформацією звертайтесь за адресою: селище міського типу Мирне, вулиця 70 років Жовтня, будинок 4, або за телефонами 49 47 22 та 49 47 25. ...24 квітня пройшло засідання надзвичайної протиепізоотичної комісії з питань профілактики та лікування свиней. На сьогодні в нашому районі функціонує 15 свинарських господарств різних форм власності. В період з 25 березня по теперішній час управлінням ветеринарної медицини було проведено 4 перевірки цих господарств на предмет дотримання санітарних норм. У ході перевірок встановлено, що дане господарство недостатня кількість дезінфікуючих та лікарських засобів, спецодягу, потребують поточного ремонту санітарні пропускники. Окрім цього, на засіданні докладно розглянули проблему хвороби африканської чуми свиней та хвороби ауєски. За підсумками обговорення, комісія затвердила план профілактичних заходів на 2014-2015 роки для недопущення цих захворювань. Окрім цього, присутні затвердили список вимог з підвищення якості санітарних норм до власників господарств, а також погодили план поетапного виведення з експлуатації наявних худобомогильників.
25 квітня, напередодні 28-ї річниці трагедії на Чорнобильській АЕС, пройшла зустріч керівництва району з учасниками ліквідації наслідків аварії. На початку заходу вони були нагороджені подяками та квітами за їх самовіддану працю під час робіт біля зруйнованого енергоблоку. З промовою до присутніх виступив голова Мелітопольської районної громадської організації чорнобильців Аркадій Ткаченко. Він зазначив, що ця аварія призвела не тільки до людських і матеріальних жертв, а й стала причиною втрати великої частини нашої країни. А після Чорнобиля, що була потеряна територія, прирівняна по розмірам, як Голландія. От ця земля, яка була заражена, і вона просто вичерпнута з території нашої України. Загублені самі, ви бачили, красивіші міста, неописуємої природи, загублені життя. За словами Аркадія Ткаченка, усі люди, з якими йому довелося зустрітися під час ліквідування наслідків аварії, були гідними представниками нашого народу. Много мільйонів чорнобильців, ви знаєте, участвувало, людей участвували в ліквідації. Люди прийшли туди, гражданські, воєнні. Говорять, там були люди, як кажуть, зеки. Я їх лише не бачив, не знаю. Приймали вони участь, ні. Але в основному всі порядочні люди, сознательні, які не бігали по воєнкоматам, не відкупались, не увірювали. Також він підкреслив, що трагедія на Чорнобильській АЕС наклала негативний відбиток одразу на декілька поколінь українців. Півмільйона людських життів ушло, просто за 28 років, і уходять з олімпійської прогресії. Більше і більше, і більше. Обідно те, що діти, народжені після 28-го, та й народжені, після 26 апреля 26-го року, хоч у ліквідаторах, хоч не у ліквідаторах, діти наші болеють такими общепризнаними зараз болезнями, як ракові заболівання, сердечні заболівання і всякі-всякі. Ну, нет такого органу, який би не поражався раком. Болеють патології, болеють їхні діти, маленькі, беззащитні, які ні за що пострадали. По закінченню засідання присутні вирушили до меморіалу пам'яті чорнобильцям, де традиційно поклали квіти та вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих ліквідаторів.